Доброго дня, дорогі друзі! Ну що ж, маємо, в принципі, зараз одну підозру по коронавірусу, підтверджену на нашому рівні лабораторно. Чому на нашому рівні? Тому що для того, щоб сказати, що це дійсно коронавірусна інфекція, потрібно ще підтвердження другої лабораторії. Як правило, це обласна лабораторія. Але хочу сказати, що ризики того, що це коронавірусна інфекція, надзвичайно високі. Сьогодні зранку до нас, до нашого сімейного лікаря, звернулася жителька мікрорайону Підгоряни, 51-го року народження. І з розмови з нею сімейний лікар запідозрив коронавірусну інфекцію. І враховуючи специфіку скарг, він, в принципі, скерував її на обстеження на коронавірус. Було задіяно нашу бригаду, яка виїжджає для забору матеріалів у таких випадках. І матеріал... Мазок було передано в Мукачівську ЦРЛ, де провели тестування. Згідно цього тестування, аналізи показали позитивний результат, але знову ж таки наголошую, що ще має бути підтвердження іншої лабораторії. Наразі стан пацієнтки стабільний, вона госпіталізовується в обласну інфекційну лікарню і їй буде проведено повторний аналіз для того, щоб верифікувати діагноз. Її чоловік повернувся з Італії 20 березня і перебував на самоізоляції під контролем сімейного лікаря. Проте, на жаль, жінка відвідувала в п'ятницю і суботу парафіяльну церкву у мікрорайоні Підгоряни. І список контактних, на жаль, через це збільшується. Зараз наші лікарі займаються тим, що вони формують списки контактних, вони складають осіб, які мають знаходитися на самоізоляції, і займаємося іншими справами для того, щоб максимально локалізувати цю проблему. Хочу нагадати, що в місті діють карантинні заходи, і будь ласка, не нехтуйте ними. Це не є якоюсь фікцією чи якимись технічними моментами. Вони надзвичайно важливі, і повірте, раз їх прийняли і на державному рівні, і на міському рівні, то їх дотримання є обов'язковим. Це здоров'я ваше і тим більше здоров'я тих, хто вас оточує. Навіть якщо ви нехтуєте своїм здоров'ям, продумайте про своїх друзів, близьких, рідних, родичів. І хоча б для них потрібно виконувати карантинні заходи. Будь ласка, не виходьте зараз на вулицю, не збирайтеся в людних місцях, не відвідуйте громадських заходів. Зараз, по-перше, це заборонено, по-друге, це небезпечно для здоров'я. Тримайтеся, разом ми поборемо коронавірус, все буде добре. Щасти!